Перші ж новини про реальну монетизацію субсидій спровокували масу політичних жартів. Гроші на руки мільйонам людей у місяць президентських виборів. Погодьтеся, це справді може звучати доволі сумнівно. Але урядовці та експерти запевняють, що це не піар. Бо, по-перше, саме цього вимагає закон про житлово-комунальні послуги. А по-друге, якщо людина отримає реальні гроші, то вона може самостійно визначати, на чому зекономити. Та от чи спрацює це, давайте обговоримо з фахівцем Святославом Павлюком, експертом реанімаційного пакету реформ, який добре знається саме на темі енергозбереження. Так, пане Святославе, дякую, що прийшли. Як ви вважаєте, що саме дасть оця реальна монетизація субсидій? Чому її потрібно було вводити? Найбільший скандал, який зараз існує, ці інсинуації, які існують в медіа, про те, що це передвиборчий хід, це насправді є частина такої правди. Бо нарешті люди починають розуміти, скільки вони персонально цих субсидій отримували і скільки коштує їхня послуга, яку вони отримують. І нарешті усвідомлення того, що вони починають розуміти, що вони реально споживають на десятки тисяч послуг і на також на тисячі цих субсидій, породжує ці інсинуації. Тому пункт номер один, чому це важливо, чому це позитив. Люди почнуть розуміти, скільки допомоги вони отримують, бо вони раніше цього не розуміли. Тобто субсидіанти де-факто не розуміють вартості послуг і не розуміють частки цієї субсидії. Вони почнуть нарешті цінувати. Тут ще є один важливий момент – мотивування людей для того, щоб економити. Люди, вони така, ну, гомосапіен, взагалі така істота, що вона вміє економити лише гроші. От гроші – це субстанція, яку людина економити вміє. Тому, коли ми чітко зробимо цей лінк між грошима і енергією, ми різко скоротимо і мотивуємо людей, особливо те, що стосується в сільських місцевостях, там, де облгази постійно підштовхують людей, а ви випалюєте весь ліміт, тому що вам наступного року субсидії не дадуть. Облгази на сьогоднішній день це вигідно? Ну, так, тому що це їхній ринок. Бо їм за цей газ платить хтось інший. Ну, тобто, очевидно, що це для них плюс. Тому ми створюємо ситуацію, за якою людям стає вигідно економити. І цими грошима, котрі вони отримують на кінці сезону, вони можуть розпорядитися. Тобто ці гроші, я би, чесно кажучи, я би ці гроші обмежив у використанні на дві категорії. Або енергія, або на заходи, матеріали з утеплення, там, модернізації своєї квартири. А зараз, тобто, буде без обмежень? Зараз буде без обмежень. Я не думаю, що це правильно. Але загалом проблема цієї монетизації, схеми монетизації, яка запущена з 1 січня, вона не видається грошима реальними. Так? Тобто вона видається, умовно кажучи, банківським рахунком, до котрого субсидіант особливого доступу не має. Він має максимум інформацію про те, що там відбувається. Це не те, що можна пощупати і подумати, скільки з цієї суми можна заощадити. Це краще, ніж це було минулі роки, але це не те, як воно би мало бути. Ще не ідеально. Так. А ви не боїтеся, що деякі люди будуть витрачати оці отримані реальні гроші зовсім не на оплату комунальних послуг? Деякі експерти і політики вже попереджають, що борг по сплаті комунальних послуг може навпаки зростати. Борг по сплаті комунальних послуг у нас і так, він постійно плаває, тобто десь в якісь місяці він росте, десь в якісь місяці він плаває. В основному це зумовлено тим, що є значна до 2-3 місяців затримка з оплатою. Тобто ви отримаєте рахунок через місяць, фактично після того, як ви спожили, і фактично його ще місяць оплачуєте. Тобто тут є, а іноді ще й забули, ще перетягнули, і воно виходить ситуація, коли теплокомуненерго там чи постачальники послуг отримують свої гроші через 2-3 місяці після поставленого цієї послуги, після поставленої енергії. І тим не менше, загалом всі притримуються точки зору, що платіжна дисципліна у нас є доброю. Якщо люди, не отримавши гроші, які вони мають потратити на енергію, на оплату цих комунальних послуг, не будуть платити, їх можна просто позбавляти субсидії. Я думаю, що це буде достатньо мотивацією, щоб вони припинили таку, ну, так себе вести. Зрозуміло. В уряді кажуть, що от фактично з березня по травень це буде, ну, так би мовити, експериментальний період, да, з новими субсидіями по-новому. І будуть аналізувати, що краще, живі гроші чи списання, як було раніше, за заборгованості через банки. Як ви вважаєте, є підстави думати, що після травня до літа все ж таки повернуть субсидії на стару схему? Я думаю, що тут, ну, ця схема субсидій, вона розроблялася 4 роки. Ми йшли від субсидування палива до перерахувань до клірингових розрахунків по ТКЄ, потім ми перейшли до фактично монетизованих розрахунків, не клірингових розрахунків, знову ж таки, на рівні постачальників цих послуг. Зараз ми прийшли ніби до цих оплати послуг на рівні споживача, але знову ж таки не грошима. І те, що ми не даємо людям цих грошей,
створює величезну адміністративну додаткову процедуру, яку на собі тягнуть ОСББ, управителі, які зобов'язані кожного місяця розраховувати ці субсидії, частку субсидій у послугах по фактично нароковим, по спожитих об'ємах, подавати її у управління соцзахисту, в управління фінансів і в банк. Тобто ми створили процедуру, а потім банк пересилає ці гроші назад з затримкою, і ОСББ треба рознести назад по особових рахунках. Ну, навіть звучить страшно. Воно заплутано. Просто створює колосально великий і непотрібний об'єм адміністративних додаткових процедур. І ні ОСББ, ні управителі, ні керуюча компанія, вони не повинні тим займатися. Їм реально треба взяти ще по одному бухгалтеру. Як воно буде працювати до літа, я собі слабо уявляю. Тому що ОСББшники на сьогоднішній день криком кричать, що ми не маємо ким цього робити. Тому чим швидше ми перейдемо, тим більше просто людських життів ми зекономимо. Тому що реально це дуже складно це робити. Чому ми це так тягнемо? Я думаю, що Мінфін просто боїться відпустити ці гроші. Я думаю, що це питання наявності цих грошей, котрі фактично треба дати дещо з авансом. Та? Тобто раніше клірингові розрахунки було простіше, але зараз ці треба туди вдути в систему живі гроші, щоб вона почала крутитися. І є оцей страх, що люди не будуть платити, мабуть. Ну що ж, будемо спостерігати, як запрацює ця система. Святослав Павлюк, експерт реанімаційного пакету реформ, був нашим гостем, відповідав на мої питання. Дякую вам за це. До побачення. Дякую.